Тож я хочу надати перше слово ініціатору саме проєкту, пані Марта, будь ласка. Дякую вам, дякую за вашу участь. Я розкажу трішки про себе, хто я є і чому, як народився цей проєкт. Я львів'янка, я закінчила університет Івана Франка у 2005 році, факультет міжнародних відносин. З 2006 року я живу в трьох країнах, між трьома країнами, між Бельгією, Німеччиною і Україною. У 2014-му я заснувала організацію Promote Ukraine у Брюсселі для просування України в Європі, у Європейський Союз, для покращення іміджу України у Брюсселі. Цього року я для себе прийняла рішення, можливо, таке спонтанне рішення, переїхати в Україну. Я не переїжджаю, на зараз скажу, я не переїжджаю, але рішення я прийняла десь у березні, тому що я побачила, що відбувається конкурс на заміщення посади директора однієї із державних структур, і я вирішила взяти в цьому конкурсі участь. Я думаю, якщо би раптом я стала директором в цій даній структурі, то я переїду в Україну після 12 років проживання за кордоном. Власне, я конкурс не пройшла, але річ не в тім. Що я побачила, які спостереження? Із 33 людей, які взяли участь у цьому конкурсі, було 30 жінок і 3 чоловіки. Щоб ви розуміли, 30 жінок хотіли стати директором цього органу чи цієї структури. І тільки 3 чоловіків. Директором в результаті став хто? Як ви думаєте? Чоловік. Далі, наступне спостереження. Конкурсна комісія складалася із 9 людей. 8 жінок і 1 мужчина. Як ви думаєте, хто був головою цієї комісії? Чоловік. Я повернулася в Брюссель, і 2 тижні я думала над тим, що як же ж так, я все життя думала, у нас в Україні немає проблем із гендерною рівністю. У нас жінки, якщо хочуть, то можуть бути на лідерських посадах. Але тут, власне, практичний мій досвід, з яким я зіткнулася. І він вплинув на моє рішення, на зародження цього проєкту «Жінки в політиці Україна ЄС». Я вважаю за необхідним допомагати жінкам не тільки брати на себе відповідальність під час роботи, коли вони просто працюють на чоловіків, чи на когось, а власне брати відповідальність в управлінні, в тому числі і в політиці. Власне, в Брюсселі жінки-політики схвально поставилися до цього проєкту. До нас долучилася Ребекка Гармс, яка стала почесною головою нетворку. Долучилася Аманда Пол, політична експертка. Інші жінки Європарламенту і Брюсселю загалом. І, власне, він фактично, цей проєкт, він вибухнув. Він живе зараз своїм життям. Він набирає такої шаленої швидкості, що його тяжко спинити. Ми плануємо у рамках цього проєкту робити різноманітні конференції, інтерв'ю, менторингову програму започаткувати для жінок, які хочуть іти в політику. Плануємо візити політиків, жінок-політиків в українські школи. Це будуть політики як європейські, так і українські. Власне, інструментом цієї комунікації між жінками Брюсселю і жінками України є журнал «Бізнесвумен» і форум «Бізнесвумен». І, власне, Ганна Крисюк розкаже зараз детальніше про роль, власне, «Бізнесвумен» в даному проєкті. Пані Ганна, прошу вас до слова. В першу чергу, мені дуже подобається ваша назва «Позитиву дівчата», я так побачила жіночий клуб. Я вам потім розкажу ще одну тайну, коли вам скручено, воно в КП звучить. Ми вже хочемо про вас написати інтерв'ю. Чудово. Я в першу чергу хочу подякувати Марті, тому що відверто можу сказати, за останні 5 років об'їздивши понад 50 чимось країн в рамках різних міжнародних проєктів по лобізму України з дітками з зони АТО, із жінками-лідерами, і іншими соціальними ініціативами. Дуже мало в країнах Європи, інших країн є жінок, які не говорять про патріотизм, а займаються патріотичними справами, відстоюють гендерні питання жінок, відстоюють дітей, роблять все можливе для того, щоб в Україні ми мали можливість навіть видавати от такі журнали. І сьогодні перший день ми презентуємо журнал «Бізнес-вумен» з Мартою. Я з великою гордістю кажу і дякую, велике спасибі Марті, що вона погодилась очолити в Європарламенті і Єврокомісії наш міжнародний департамент. І разом з Аліною вони просувають українських жінок не тільки через наше видання, але й свої інформаційні площадки. Я більш ніж певна, що кожна з вас, яка є тут, і про вас також вони будуть писати, розповідати. Ми з великою радістю на безкоштовній основі всім таким жінкам будемо надавати наші площадки, щоб про вас знав світ.